А ти пам'ятаєш цю історію? Про першу шпигунку, що працювала на Джорджа Вашингтона під час революції. Її назвали агентом 355. Вони хотіли, щоб світ знав її справжнє ім'я. Та пам'ять про неї досі жива. Ми найкращі агенти з усього світу. Американка, британка, німкеня, колумбійка, китаянка. Тепер у нас спільні вороги. Вони можуть розпочати Третю світову одним натиском клавіші. Тому ми повинні об'єднатись. Тут ледь не кожен другий у розшуку ЦРУ. Ти міцний горішок. Я не агент, я психотерапевт. Думали, я викажу вам свої секрети? А у вас є секрети? Ми наражаємо себе на небезпеку. Заради безпеки інших. Я займуся зброєю. Ти проходиш терапію? Та треба. Ви найкраще у тому, що робите. Камери у намисті. Рації у сережках. Ти штовхаєш, я хапаю. Об'єкт рухається. Ти не підеш туди сама. Ми підемо разом. У мене діти. Я так більше не можу. Погані хлопці вже поряд. Поїдеш додому, приведеш з собою. Ти в порядку? А ти? Ні. Зовні ще четверо агентів. Я налічила шістьох, та дякую за підказку. А ви круті. Команда 355. 355. З 6 січня у кіно.